говорять броди. Доброго ранку, шановні радіослухачі. Триває будівництво нового заводу у Бродах. Щоб побачити, яка ситуація зараз там, голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цегилик та перший заступник голови Володимир Адамець здійснили робочу поїздку на територію будівництва нового заводу товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт України». Тут вони провели робочу зустріч із керівником проекту будівництва Шутовським, який відзначив, що зараз у зв'язку з несприятливими температурними умовами зовнішні роботи, що вже в основному, до речі, завершені, на технологічній перерві. Зате всередині іде великий обсяг робіт, зокрема облаштування інженерними системами та комунікаціями. Після завершення під дахом розпочнеться облаштування чистової промислової підлоги, куди уже не ступатиме нога будівельника. Цього року, а саме з 24 квітня, замовник «Електроконтакт Україна» розпочне монтаж виробничого обладнання. Що стосується об'єкта в цілому, то у липні, згідно із графіком, як зазначив Олександр Шутовський, він має вже розпочати свою роботу. У Бродах цікава новинка – установлюють указівники напрямку до історичних об'єктів, що допоможе краще пізнати своє місто і бродівчанам, і, звичайно ж, туристам. Як зазначив у коментарі директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, установлення вказівників у місті проводиться у рамках міжнародного проекту і фінансується спільно з ЄС та Асоціацією агенцій місцевої демократії. Долучається до фінансування також і Бродівська міська рада. Василь Стрільчук зазначив, що вже встановлено 24 вказівники, і це є перша спроба ознакування історичних об'єктів Бродів. У майбутньому їх буде більше і зі спеціальними стійками-стовпами. Наразі використовують міську інфраструктуру, яку навесні комунальні служби міста мусять трохи упорядкувати та підфарбувати, зазначив координатор проєкту Василь Стрільчук. Актуальне інтерв'ю. Шановні радіослухачі, у нашій студії військовий комісар об'єднаного районного військового комісаріату підполковник Андрій Дубовой. Вітаю вас, Андрію Володимировичу. Добрий день, шановні радіослухачі. Шкода, що не маємо зворотнього зв'язку зі слухачами, але спробуємо з'ясувати ті загальні питання, які цікавлять зараз наших краян. І для початку про ситуацію на Сході, зокрема тієї, що склалася навколо Авдіївки. Які думки з цього приводу у ваших колег, може тих, які перебувають зараз безпосередньо у зоні активних військових дій, краще неофіційні, бо офіційні ми чуємо із засобів масової інформації? Дякую. Ну, я як людина військова теж не можу розкрити всі таємниці наші, але скажу, що ситуація на Сході на даний момент трішки загострилась, але все під контролем наших збройних формувань. От, ідуть планові ротації, посилення, пильність. І виконуються всі заходи, які ставляться перед бойовими частинами, які знаходяться на передовій ланці оборони щодо виконання бойових завдань. А яка ситуація реальна у Збройних силах України, зокрема, щодо матеріально-технічного забезпечення? І чи реально змістились акценти із волонтери держава на держава-волонтери? В цілому бюджет на 2017 рік затверджений. По всім пунктам проведені розрахунки, і щодо матеріально-технічного забезпечення, щодо грошового забезпечення, що інших видів забезпечення, все сплановано. На рахунок підтримки волонтерів та інших громадських організацій, самі розумієте, що це не заборонено, якщо може сільська рада, міська рада, районна рада допомогти своїм військовим, які проходять зараз нелегку службу в бойових частинах. Це може бути
і спорядження може бути, речове майно, продовольство. Це не забороняється. Будь ласка, допомагайте своїм, щоб вони відчули, що про них турбуються їхні земляки. Реальна потреба є справді у такій допомозі? Всі, хто йдуть до лав Збройних сил України, забезпечуються відповідно норм забезпечення речовим майном, продовольчим майном, видається штатне озброєння. Так що сказати, що якісь є недостатки чи недозабезпечення, я такого не можу сказати. І у плановому порядку забезпечуються хлопці, які підписують контракт зі Збройними силами так. України. Усе йде, як і обіцяють. Так? Так. Всі хлопці, хто зараз з 1 січня 2017 року йде набір на військову службу за контрактом, на жаль, з цього року зараз почалось набір тільки через навчальні центри, тобто напряму військову частину хлопці і дівчата не можуть попасти. При прибутті в навчальний центр вони проходять співбесіду, визначається напрямок їхнього навчання. Одразу ж вони отримують комплект зимового спорядження, нательну білизну, все відповідно комплекту забезпечення. Стають на продовольче забезпечення. В всякому випадку, хто зараз призивається на контракт, ніхто не скаржиться на забезпечення. А грошове забезпечення, як обіцяють, суми такі і виплачуються? Так. Можливо, на перших порах це трошки зменшене, тому що в навчальних центрах там інші посадові оклади і інші надбавки, але при прибутті в частину військовослужбовець отримує, як і обговорено, не менше 7 тисяч гривень. Але якщо військовослужбовець, я хочу запевнити, чому, може, деякі кажуть, що оплачують менше грошове забезпечення, бо, значить, ці військовослужбовці недобросовісно виконують свій обов'язок, порушують військову дисципліну, і тому командири вимушені приймати якісь рішення, накладати дисциплінарне стягнення, а накладання дисциплінарне стягнення, в мою свою чергу, зменшує грошове забезпечення військовослужбовця. Так що, хлопці і дівчата, не порушуйте військову дисципліну, сумлінно виконуйте обов'язки і будете отримувати грошове забезпечення в повному обсязі, як і це вам прописано в контракті. Андрію Володимировичу, за вашими спостереженнями, які мотиваційні чинники переважають у тих, хто підписує контракт зі Збройними силами? Це матеріальне забезпечення, громадянська свідомість чи добровільно-примусово приходять? Я би хотів, щоб це було, знаєте, життєва позиція, що дійсно і хлопцям, і дівчатам подобається служба в Збройних силах. Ну, це, по-перше, форма, це зовнішній вигляд, професійні навички. Ну, до цього всього, зрозуміло, хочеться додатися, щоб і з одним з теж ключовим чинників це було грошове забезпечення, дійсно таке належне грошове забезпечення, бо погодьтесь, що людина, яка підписує контракт і стає військовим, вона обмежує себе в якихось, ну, свободі пересування, виконанні наказів. І тому ці от всі, як би сказати, тяжкі моменти військової служби, вони мають відповідно компенсуватись. Це має бути і грошове відповідне забезпечення, це компенсація за піднайом житла, якщо хлопець або дівчина прийшли з іншої місцевості проходити службу. Це всі соціальні гарантії, це безкоштовне медичне обстеження і забезпечення, речове, продовольче забезпечення, правове забезпечення в випадку, якщо необхідно, ну, надання відпусток оплачуваних. Ви, як військовий комісар, відчуваєте, що зріс престиж Збройних сил України серед молоді? Повільно зростає, але все-таки зростає. Я зараз, як новопризначений комісар Бродівського району, хочу в першу чергу звернути увагу на виховання нашої підростаючої молоді. Хочу зібрати викладачів предмету «Захист вітчизни», директорів шкіл, навчальних закладів і обговорити з ними питання проведення цікавих організаційних заходів щодо популяризації військової служби, патріотизму молоді, бо наше майбутнє і майбутнє нашої держави. Призов на 2017 рік. Чим він відрізняється від попередніх? Скільки заплановано призвати цьогоріч юнаків у лави Збройних сил? І чи так гладко усе проходить, як написано? Перше завдання, яке ми почали виконувати з 1 січня, це приписка юнаків до призовних дільниць. Вона у нас буде тривати до кінця березня. Буде охоплені всі юнаки відповідної категорії.
явка хлопців майже 100%, я не врахую то, що деякі хлопці захворіли або виїхали кудись там в гості на певний час, що їх немає, але всі свідомо прийдуть і припишуться до призивних дільниць. Друге питання – це військова служба за контрактом, яка теж почалася у нас, з відбірна військова служба за контрактом, яка почалася теж з 1 січня 2017 року. Щодо початку призиву, то на це ми чекаємо указу президента, відповідно цього указу буде наказом військового комісара доведено до населення терміни і планове завдання щодо призову на строкову службу. Наразі таких зараз даних я вам сказати ніяких не можу. Ми готуємося до призову в плановому порядку, але поки офіційних вказівок не було. А зараз наскільки готові юнаки служити у Збройних силах? Чи під силу їм це? Постуючи по медичним обстеженням і по роботі комісії, я скажу, що є юнаки досить таки розвинуті добре. По опитуванню, чи він займається сам, самостійно, чи він десь ходить на секції, це все залежить від людини, від особистості. Якщо юнак прагне бути сильним, фізично розвинутим, загартованим, то він займається ще з дитинства спортом і веде здоровий спосіб життя. На жаль, зараз наш теперішній час, коли багато часу молодь проводить біля комп'ютерів, планшетів, от, можливо, не всі так цінять спорт, а більше проводять час за комп'ютерними іграми. Тому, як завжди, це проблеми хребта, зір падає у юнаків та дівчат. Тому я хочу звернути увагу от на ці, не проводьте часу багато за моніторами комп'ютерів, тому що шкодить здоров'ю. Позанімались трошки, погрались і на подвір'я, на свіже подвір'я порухайтесь, займатись спортом, рухливими іграми, підтримуйте себе в належному стані. Який відсоток молоді не хоче служити? Всі, хто присутся до призивних дільниць, ми проводимо опитування щодо відношення до військової служби. Так, попадаються, ну, небагато, я скажу, що небагато, може відсотків 10 юнаків, які чомусь категорично відносяться до військової служби. Ну, я вам скажу, що такі хлопці, вони самі просто ще не оприділились в житті, і вони це все отак от кажуть, що от навіть не свідомо тому, чому. От він не може навіть відповісти, чому він категорично проти військової служби. Але я думаю, що це з часом все минеться, і скільки вже було тих хлопців, навіть які не служили на строковій службі, але на даний момент призиваються на службу за контрактом. Тобто усвідомлення змінюється, і люди приймають зовсім інші рішення, такі як в юначестві чи в дитинстві. Чи всі батьки готові відпустити своїх дітей, аби служили у війську? Ви знаєте, не всі батьки. Не всі батьки. В першу чергу це відіграє війна на Сході. Якби не було подій на Сході нашої держави, то, можливо, більшість батьків би до цього відносилась спокійно, обдумано. На жаль, ситуація така, що всі переживають за своїх дітей. Це не можна сказати, що я як військовий комісар або керівництво держави і Збройних сил не переживаю за своїх громадян. Ми однозначно переживаємо. Але ми неодноразово доводимо, що призивники, тобто ви знаєте, що призив у нас іде віком, юнаки віком від 20 до 27 років, і ці юнаки, вони в зону АТО відправлятись не будуть, і проходити службу в зоні ведення бойових дій немає. Але, на жаль, все рівно батьки, все рівно переживають і бояться за своїх дітей. Ну, недавній випадок був, це коли один хлопець віком 18 років, який не відповідно віку він не може призиватись на строкову військову службу, але він виявив бажання йти на контракт. Він прийшов свідомо, я хочу служити, все, я обрав, що я маю відслужити перший контракт в армії, а потім буду поступати вже на пільгових засадах в вищі навчальні заклади. Ми оформили на нього справу, скерували в навчальний центр, а в навчальному центрі юнаків віком до 20 років є там спеціальні психологи,
які обов'язково мають передзвонити батькам і запитати, чи знають батьки, що дитина йде на контракт. І от такий випадок був, що запитали у хлопця, він сказав, що я дуже сильно бажаю, коли запитали, чи знають твої батьки, він сказав, так знають. Передзвонили мамі, і мама сказала, що да, я знаю, ну, але сказали, що ви розумієте, контракт буде, коли військовий, він має виконати наказ. І наказ може бути вже не такий, як для строковика, а вже для контрактника, бо людина йде свідомо на службу. І мама все-таки запереживала за сина. Тяжка розмова між сином і мамою, бо син дуже хотів служити, а мама все-таки сказала, що я не можу тобі дати, як мати дозволу йти. От коли вже тобі буде більше 20, тоді ти вже якби приймай сам рішення. А наразі син, от така ситуація, я не можу тебе відправити, я не даю добро. Ну, от такий от один випадок був вже за цей час, що я в військовому комісаріаті. Ну, маму можна зрозуміти. Я на наступний день, бо ми ж його відвезли в Старіші і мали його повертати додому. Повернули додому, я на наступний день запросив маму. Мама прийшла разом з батьком. Я з ним мав розмову. Я їх повністю зрозумів і повністю підтримав. Що якщо така ситуація, не треба, щоб ви мали тягар, що все має бути якби свідомо і добровільно, і але, на жаль, в голову лізуть завжди, знаєте, якісь такі моменти нехороші. Завжди ми переживаємо за наших дітей, за наших близьких, за наших родичів, що може от все не буде добре, а все буде трошки погано. Але з цими мислями треба трошки їх гнати в сторону, а думати тільки про краще. Андрію Володимировичу, далі про мобілізацію. Іде мова про те, що до лав Збройних сил будуть призвані усі юнаки, і не тільки юнаки, це до 43 років, так? Мужчини, які закінчували військові кафедри. І які плани з цього приводу? Хто саме буде призваний? На який термін? І які військові частини, які спеціалізації потрібні? Це питання було обговорено тільки теоретично. Ну, проблема взагалі стоїть перед Збройними силами – це комплектування військових частин, як і бойового складу, так і частин, які займаються повсякденною діяльністю, комплектування офіцерських посад, ланки, командир взвода, командир роти. Це звання молодший лейтенант, лейтенант, старший лейтенант, капітан. Залучити до комплектування військових частин саме громадянами, які закінчили військові кафедри і мають військові звання офіцерів запасу. Але терміни, порядок комплектування, виклику, проходження медичних комісій наразі ще не доведено. Тобто офіційних документів немає. Але всі, хто закінчив військову кафедру і перебуває на обліку офіцерів запасу в своїх районних комісаріатах, мають бути в готовності при першому виклиці комісаріату прибути в військовий комісаріат для проходження медичних комісій щодо перевірки стану здоров'я, визначення придатності до військової служби та по своїм спеціальностям бути в готовності направитися до військових частин. Ну, загально відомо, що хлопці, які побували на фронті, додому повертаються зовсім іншими людьми. Чи тримає районний військовий комісар на контролі роботу з хлопцями демобілізованими? І чи допомагаєте їм якось, особливо тим, які були поранені? І чи надаєте допомогу родинам, які втратили годувальника на сході? Так, категорія членів сімей загиблих в АТО, категорія поранених в АТО і взагалі ветеранів АТО – це категорія тих людей, про яких ми не можемо на хвилинку забувати. Не маємо права. Не маємо права, так. Кожен військовослужбовець, який перебув після демобілізації, має прийти в військовий комісаріат, має стати на військовий облік. Ми вивчаємо його справу, отримав чи він статус учасника бойових дій під час проходження служби. Якщо він не отримав цього статусу, ми збираємо документи і подаємо на комісію Львівського обласного військового комісаріату щодо отримання цього статусу. Якщо у нього немає всього переліку документів, які необхідно для подання на комісію, ми робимо офіційні запроси від військового комісаріату в ті частини, де проходили хлопці служби,
вимагаємо ці довідки і подаємо. Ми нікого не залишаємо осторонь. Тобто всі, я ще раз звертаю, хлопці, хто мене чує, якщо у когось є проблеми, по любим питанням, це ж стосується довідок, отримання довідок про участь, безпосередню участь в бойових діях з частин, про оформлення документів на подання статусу, учасника бойових дій. Звертайтесь, військовий комісаріат, до мене напряму. Я вас вислухаю, і ми завжди з вами прийдемо до спільного рішення, вирішення проблеми. Що стосується і ветеранів, і поранених, також ми забезпечуємо їх по мірі надходження санаторно-курортними путівками. Якщо є у нас якісь з відповідних організацій пропозиції щодо реабілітації наших хлопців, то ми теж їх сповіщаємо. У нас є телефони кожного повернувшогося з АТО військовозобов'язаного, і кожного ми обзвонюємо і пропонуємо їй ті чи інші процедури, відпочинок, реабілітацію, санаторне лікування. Що стосується членів сім'ї загиблих, що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити для цих людей, які втратили самих близьких і рідних собі людей? Щоб матеріально і морально якось їх підтримати. Це обов'язково. Але кажу, я теж кажу і рідним, і близьким загиблим. Теж по любим питанням. Можливо, щось у вас не виходить в вашій місцевості, в сільській раді, десь на якихось установах, організаціях. Може, є якісь проблеми, питання, теж звертайтесь напряму до мене, до військового комісара. В цьому питанні від мене не буде ніяких затримок, буде вам надана допомога та роз'яснення, якомога на найкоротший термін. Сьогодні оголошення Пенсійний фонд повідомляє про особливі умови нарахування пенсійного забезпечення. Там скорочено і вік щодо нарахування пенсії, ну і, мабуть, і суми будуть інші. Так. Так, хто відповідно має статус учасника бойових дій і має трудовий стаж 25 років, не менше 25 років, то пенсія буде починатися для чоловіків з 55 років, для жінок з 50 років. Це дуже суттєва, можна сказати, пільга, якою вправі всі скористуватись, хто має відповідні статуси. Я тільки за те, щоб ми і керівництво держави не забувало про такі категорії і всіляко спонукало для таких людей, бо всіляко підтримувало. Всіляко, да, підтримувало таких людей. Андрію Володимировичу, а ви були у зоні антитерористичної операції? Маєте статус учасника? Так. Я в 2015 році був відряджений в зону проведення терористичної операції. Квітень, травень, місяць. Сектор А, якщо хтось, хлопці, мене слухає. Що можу сказати? Що на війні, як на війні. Там це ми от на сході держави. Ми знаємо, що там війна, і слава Богу, що ми не чуємо ні пострілів зброї, гармат, взриву снарядів. Тяжкі умови служби. Самі розумієте, і морально-психологічне забезпечення хлопців, які там служили, а тим більше служили в безпосередній близькості з противником, на передній лінії оборони, дуже тяжко. Тому ці хлопці ми маємо підтримати, а підтримують їх, я знаю, підтримують громади, звідки вони пішли, підтримують листами, малюнками дитячими, продуктами, зробленими власними руками місцевих мешканців. І хлопці згадують завжди такими подарунками, згадують одразу свій рідний край. Їм приємно, що про них не забувають і дбають. Яке ваше бачення розвитку подій надалі? Ніхто, так як військова людина, не мріє про мир. Тому я хотів би, щоб ми всіми зусиллями завершили перемогою цю антитерористичну операцію, повернули територію, вийшли на колишні кордони нашої держави, щоб запанував мир і спокій в країні, щоб
батьки не боялись віддавати своїх дітей до лав Збройних сил, знаючи, що війни немає, і що вони можуть спокійно навчатись військовій справі, справі захисту вітчизни. Андрій Володимирович, ви людина на Бродівщині нова, чи знайшли уже співпрацю із владою місцевою, районною, допомагають вам, шкодять, заважають? Так, я коли прибув на Бродівщину, мене представляв заступник обласного військового комісара. От він мене познайомив особисто з головою районної ради, з головою райадміністрації, з мером міста, з начальником Бродівського гарнізону. А потім мене так гарно було представлено на сесії районної ради, де були присутні депутати, керівники установ, організацій, підприємств. Ми, можна сказати, так познайомились так, в такій обстановці, а зараз я об'їжджаю сільські ради, підприємства, знайомлюсь з районною, з громадою, бо можна сказати, що завдання стоїть перед військовим комісаром чи перед військовим комісаріатом. Завдання стоїть перед районом, і ми маємо всі разом виконувати ті завдання, які стоять перед нами. Я зустрічаюся з керівниками всіх ланок, я бачив позитив, співпраця буде, всі розуміють, як тяжко зараз в даних моментах виконувати певні завдання, але я сподіваюся на співпрацю, і цю співпрацю мені обіцяють. Дякую. Залишається побажати, щоб працювали ви у мирних умовах, а ми в тих мирних умовах усі проживали. Дякую. Дякую. Щастя, здоров'я, миру і добра всім нам. Шановні радіослухачі, нагадую, що ми розмовляли із комісаром Бродівського районного об'єднаного військового комісаріату підполковником Андрієм Дубовим. Читай сучасну українську книгу. У 2017 році будемо відзначати 70-й ювілей бібліотек у місті Броди, Бродівської центральної районної бібліотеки та районної бібліотеки для дітей. З такої нагоди оголошується акція «Подаруй бібліотеці українську книгу». Запрошуємо бродівчан стати активними учасниками акції та подарувати бібліотеці уже прочитану вами українську книжку. Долучайтесь! Бродівський районний центр зайнятості у лютому 2017 року організовує підвищення кваліфікації трактористів за категоріями А2 кейси, категоріями Е1 та Е2 навантажувачі та категорії Н оприскувачі. За довідками звертайтесь за номером телефону 2-65-23, 2-65-23. На цьому, шановні радіослухачі, випуск районного радіомовлення завершено. На усе добре, мирного вам дня!